Уряд створив 6 грантових програм, що дозволять розширити малий та середній бізнес, створити десятки тисяч бізнесів та сотні тисяч робочих місць, а також надати громадянам можливість отримати необхідні навички для нової кар'єри. Усі програми об'єднані під одною назвою проєкту «Є-робота», який створений для підтримки тих, хто має бажання, навички та, найголовніше, план, щоб запустити власну справу. Йдеться про застосування постанови Кабінету міністрів України від 21 червня поточного року, номер 738. Деякі питання надання грантів бізнесу для створення або розвитку тепличного господарства, зокрема, а також наказу Мінагрополітики від 6 липня поточного року, номер 428, про затвердження типового проєкту модульної теплиці. Також у рамках програми гранти надаються на будівництво однієї модульної теплиці, які є особливо актуальні для Закарпаття. Однією з найважливіших умов є створення не менше 40 робочих місць. Поєднання із використанням теплиць тунельного типу, да, дозволяють нам отримувати продукцію, там, зокрема ягідну продукцію, майже більше 6 місяців. Тобто то такий конвейер зробити. Що для цього потрібно зробити? Зараз програма передбачає компенсацію, не компенсацію, а виділення коштів на будівництво теплиць для професіоналів. Головне завдання урядової програми – це забезпечення робочих місць, сплата податків, що в свою чергу підтримує економіку країни. Дана програма працює для офіційного працевлаштування людей і сплати податків. Тобто, якщо ця теплиця буде там те, що зараз у нас мають, да, то там вже ніхто офіційно не працює і податки не платять. А це якраз іде будівництво тих теплиць, які дозволяють, щоб там працювали люди офіційно, сплачували податки. Реалізацію проєкту будівництва модульної теплиці отримувач повинен здійснювати на землях, право власності або користування, на які підтверджено належними правовстановлювальними документами, на срок не менше 7 років. Для цього потрібно насамперед, перше питання, створити юридичну структуру, чи це фізична особа-підприємець, і мати відповідний документ на землю не менше 7 років договір оренди або приватна власність. Після того ви замовляєте, знаходите контакт з фірмою, яка будує теплицю, яку ви хочете теплицю. Гранти надаються за умови співфінансування з отримувачем в такому співвідношенні. На перші 1000 заявок не більше 70%, але не більше 7 мільйонів гривень вартості проєкту будівництва модульної теплиці. За рахунок грантів не менше 30%. За рахунок коштів отримувача – власних або кредитних. Для всіх наступних заявок за рахунок грантів не більше 50%, але не більше 5 мільйонів гривень вартості проєкту будівництва модульної теплиці. За рахунок коштів отримувача власних або кредитних не менше 50%, інформує Олександр Матвієць. Проєктом передбачено виділення до 7 мільйонів гривень на будівництво теплиць в межах цих 2 гектарів. При умові 70% фінансує держава, 30% за свої кошти фінансуєш. Тобто після того, як усвідомив, зробив бізнес-план, яку культуру ти хочеш вирощувати, що хочеш, показав економічно, що ти в спромозі забезпечити робочими місцями там 20 чи скільки там людей і сезонними, і ти в спромозі виплатити податки для того, щоб погасити 50% гранту, тобто 3,5 мільйонів, після цього ти шукаєш фірму, яка зможе побудувати теплицю. Є-робота – це той проєкт, який дає змогу розвиватися аграрному бізнесу та створювати надійний економічний тил для країни.